Ну, я думаю, во всьому. І в освіті, і в медицині, і в правах. Через те, що, наприклад, студентам поскорочують трошки стипендію, трошки важко витягнути. Навіть ті люди, які витягували зараз, важко їм дуже тягнути. Реформу в галузі освіти, мабуть. Зараз дуже в університетах поскорочували державні місця, тобто люди, які дійсно заслуговують вчитися на бюджеті, змушені платити за освіту. Навірно, во всіх. Судові, це перше. На ньому все будується. Та взагалі реформи потрібні скрізь, у всіх галузях. Ну, мабуть, в галузі управління. Пересажати всіх чиновників, хабарників і повиганяти лишніх. І все. В суді, в науці. Ну, в суді, через те, що ви бачите, що робиться. Ой, навірно, в всій державі. Навірно, всі. В медицині, в освіті, ну, всій державі, в першу чергу, це є. Бо все у нас якось так, що було хороше, то все зіпсувалося якось так, аж обидно.